Київщина увійшла до пілотного проєкту з цивільної аеромедичної евакуації. Тепер важкохворих пацієнтів транспортуватимуть до медзакладів гелікоптером, чергуватимуть бригади обласної екстреної медичної допомоги. Також проєкт передбачає надання аеродопомоги жителям Києва, Полтавщини, Житомирщини та ще 6 регіонам. Понад 18 років Вадим Бартківський працює фельдшером. З 1 вересня він бере участь у пілотному проєкті з аеромедичної евакуації. Вадим пройшов навчання на сертифікованих курсах від Європейської ради реанімації і таким чином був зарахований до складу пілотної бригади. Перший політ у мене був тиждень назад. Це ми перевозили жінку, вагітну жінку з міста Фастов. В неї була така шлункова кишкова кровотеча. Стан був справді дуже тяжкий. І я вам скажу, що для неї була саме показана аеромедична евакуація. Чому? Бо з Фастова до Києва довести її в обласну лікарню по наших дорогах було дуже небезпечно. Тобто можна було втратити цю жінку година-дві і все. А на гелікоптері ми за 20 хвилин її доправили до обласної лікарні. Пілот Валентин Цигульський вважає, що важливо працювати з медиками в унісон, аби врятувати людське життя. Попередньо ми вже виконали 6 вилітів на медичну евакуацію. В принципі, ми працюємо по Київській області, але також виконували завдання і в Полтаву, і в Рівні. Потрібні сертифіковані майданчики, бажано, якщо вони будуть з твердим покриттям. Але ми можемо виконати і на м'який ґрунт посадку. Ну, перед цим ми, звісно, перед посадкою виглядаємо цей майданчик з повітря і потім вже приймаємо рішення на виконання посадки. Для реалізації проєкту була підписана тристороння угода між Київським обласним центром медичної допомоги, Службою Національної поліції України та Українським науково-медичним центром екстреної медичної допомоги та медицини катастроф України. Заступниця голови Київської облради Тетяна Семенова розповіла, що під час підготовки було чимало нюансів. Нам дозволили зльот при певних умовах. Ми пройшли всі комісії, ми атестували все медичне обладнання дороговартісне, яке є сьогодні на борту. Тому у нас цей проєкт, я вважаю, що є удачним. Виліз здійснюється лише до хворих з екстреними випадками, зокрема до тих, хто має гострі розлади серцево-судинної патології, гострі порушення мозкового кровообігу та важкі травми після дорожньо-транспортних пригод. Ася Хазова, Нікіта Шевцов, новини «Правда тут».